Привіт усім! Як завжди у цій порі з вами «Рецепти здоров'я» і сьогодні говоримо про кишкові інфекції. Не миті руки або овочі, підгнивші фрукти або ж не свіжий сир – все це може мати непоправні наслідки. Отож, що провокує кишкові інфекції та як з цим боротися – дивіться далі. Варто пам'ятати, що є основні групи захворювань, тобто це інфекційної етіології, ті самі, які я сказала, сальмонельоз, дизентерія, кишкова паличка, є, які викликаються стафілококами, стрептококами, це особливо таким життєдайним середовищем, для них це є салати, особливо багатокомпонентні і такого ж типу, яким являється олів'є, який являється вінегрет. Тому бажано такі продукти в літню пору не їсти, або якщо ми їх приготували, ми їх приготували, з'їли і після того помили посуду і в часі більше їх не вживаємо і не використовуємо. Також третя група – це, власне, ті пестициди і хіміопрепарати, за які ми говорили. І четверта група – це коли вживаються відверто вже зіпсуті овочі і фрукти. Ну, чомусь така деколи побутує думка, що десь там, якщо бучок яблучка підгнив, його можна відрізати або щось з ним зробити. Звичайно, що того робити не варто, тому що в майбутньому набагато буде дорожче себе полікувати і набагато більше здоров'я втратиться, чим ми тих вітамінів яблуком не їмо. Перше, саме важливіше правило – це мити руки. Мити їх правильно, мити їх з антисептичними засобами. І після того, як ми їх помили, звичайно, контролювати те, що ми беремо в руки, перед тим, як повторно ми будемо брати в руки харчові продукти. Друге правило – правильно мити овочі і фрукти. Звичайно, що ми їх миємо під проточною водою. Якщо наша водопровідна проточна вода, вона є хлорована, ми 100% впевнені в їх якості, але ми можемо відпочивати на природі. І на природі помити десь якісь річці, в якомусь озерці і так далі. Цього робити абсолютно не варто, тому що там, власне, може бути кишкова паличка, може бути сальмонела і може бути ще такий небезпечний збудник, як лептоспіра, який викликає лептоспіроз, який в свою чергу спричиняє ниркову недостатність, ну і відповідно летальні наслідки. Обов'язково треба тоді на природу з собою брати бутильовану воду, овочі, фрукти і руки мити тільки такою водою, в якій ви впевнені. Наступне правило – це є культура харчування. Якщо ми щось вживаємо в літній період, воно повинно бути термічно оброблене, зберігатися, воно повинно на відкритому повітрі найбільше 2 годин. Деякі продукти не варто зберігати на плиці більше 1 години, після того відразу ставити в холодильник. І взагалі бажано собі влітку, коли є спека від 35 градусів і вище, взяти собі за правило готувати їжу на один прийом. Ну і наступне, коли ми вибираємо продукти харчування, чи це є овочі, чи це є фрукти, чи це є продукти, з яких ми виготовляємо їжу, обов'язково треба їх купляти в перевірених маркетах, де ми знаємо, що є сертифікати, дивитися на термін придатності і так далі. Уникати стихійних ринків, особливо тих місць стихійних ринків, які знаходяться біля траси, біля дороги, ну тому що, знову ж таки, ми всі хочемо взяти гриби, купити, які ростуть в лісі, ті ягоди, які ростуть в лісі. Переважно їх продають попри дорогу, і тому ми дуже ризикуємо. Це є абсолютно величезна відповідальність. В даному випадку кожна людина цю відповідальність несе за собою, але якщо враховувати, що ми хочемо погодувати своїх дітей, то до цього треба підійти і подумати ще раз. Я категоричний противник продавання на стихійних ринках молочних продуктів в принципі, тому що вони, окрім кишкових інфекцій, вони ще несуть за собою і небезпеку у гельмінтах. Переважно, коли люди приходять зі скаргами з боку травної системи, ми їх обстежуємо на предмет наявності гельмінтів, виявляються аскариди, виявляються ентеробіуси або гострики, як ми їх більше знаємо в народі, і також лямблії. Після того, як ми збираємо епітанамнез і питаємо людей, що вони вживають, наприклад, самим таким небезпечним продуктом, і який може містити в собі яйця тих самих аскарид, це є творог. Тому що він не пастеризований, він стоїть біля дороги, він стоїть практично на землі, а яйця аскарид в поросі, в землі зберігаються найкраще. Те саме стосується лямблі. Лямблі, вони дуже важко виводяться, дуже важко помітні, і особливо, якщо це є в дітей, вони піддаються тривалому лікуванню, і препарати від лямблі, вони надзвичайно токсичними. І для того, щоб цього уникнути, обов'язково треба молочні продукти, тільки сертифіковані, тільки пастеризовані, і купляти їх в магазині.
Тому що, знову ж таки, чомусь побутує думка, що якщо ми купляємо домашній творог, він якісніший, він жирніший. Ну, я не можу стверджувати, що це є не так, я того не перевіряла, тому що я думаю, що кожна господиня, яка той творог виробляє, вона виробляє його, власне, тої жирності, якої в неї він виходить. Але, знову ж таки, ризик зараження надзвичайно високий і наслідки того є, ну, надзвичайно небезпечними. Якщо це були заражені продукти, розвивається так звана харчова токсикоінфекція. Вона розвивається достатньо швидко. Після вживання їжі від 40 хвилин до 2 годин. Вона проявляється різкими болями в животі, позовами в туалет, підвищенням температури тіла. Причому температура тіла підвищується до 2 годин, можливо, навіть до 40 градусів. Також нудотою, позовами на блювоту, запаморочення і дуже важким самопочуттям загальним. При таких симптомах, коли ми чітко бачимо зв'язок з їжею, обов'язково треба звертатися до лікаря і в такому випадку треба госпіталізовуватися. Тому що з блювотою і з діареєю ми з вами втрачаємо велику кількість мікроелементів, які потрібні для функціонування організму і в тому числі для серця, для функціонування серцево-судинної системи. Особливо це є в літній період. Навантаження є велике на серцево-судинну систему, тому в такому стані вдома залишатися категорично не можна. Все, що стосується інфекційних захворювань, ну, наприклад, того самого сальмонельозу і дизентерії, вони в часі розвиваються дещо повільніше. Це може розвиватися на протязі доби. Сальмонельоз переважно виникає після вживання молочних продуктів, це той самий творог, це може бути морозиво, це може бути сметана, це може бути сиров'ялена ковбаса, це можуть бути салати. Ті самі, що я вам казала, може бути вінегрет, може бути будь-який салат, де додається майонез, якщо він, наприклад, зберігався на відкритому повітрі. Також це може бути різна в'ялена риба. Ми її також дуже часто використовуємо в літній період, тому що на стихійних ринках її достатньо часто продають. Тут до доби ми спостерігаємо практично таку саму клінічну картину, як при харчових токсикоінфекціях. Єдине, що вона розвивається дещо повільніше і починається все з помірної нудоти, знову ж таки ріжучого характеру болі в животі, тоді приєднується пронос, блювота. Тут температура піднімається дещо поступово. Буде спочатку 37, підніматися вище, стан буде погіршуватися, пронос, наприклад, якщо він був один раз на годину, він буде ставати два рази на годину, три рази на годину. Тобто стан буде в перспективі погіршуватися з кожною годиною. Після цього, знову ж таки, звертатися треба до лікаря і госпіталізовуватися. Якщо взяти той загальний стан отруєння, який викликається пестицидами, він залежить від тої кількості нітратів, які попадають в організм. І тут клінічна картина дещо інакша. Тут не буде температури, тут буде різко виражене загальне самопочуття запаморочення. Практично людина себе буде відчувати так, ніби в неї стався інсульт. Буде страшне головокружіння, недомагання. Тут можливі будуть болі в животі, деколи не буває болі в животі, це є непрогнозовано. Зате тут можуть додаватися болі в попереку, тому що пестициди в першу чергу діють на нирки. Вони можуть викликати, якщо в великій кількості одночасно попадають в організм, можуть викликати ниркову недостатність. На це треба зважати. І от коли, знову ж таки, загальне запаморочення, може бути нудота, може бути блювота, може бути вона відсутня. Можуть бути просто сильне запаморочення і нудота, знову ж таки, звертатися. Тому що в даному випадку віддиференціювати інсульт і отруєння пестицидами буде дуже важко. А кожна година і в тому випадку вона буде дуже важлива. Якщо ми їдемо десь на природу, якщо ми йдемо в гори, то, звичайно, з собою обов'язково треба мати сорбент. Якщо є якийсь ризик отруєння і перші є ознаки недомагання, треба взяти сорбент стандартний, їх є достатньо багато в аптечній зараз мережі. Бажано його, якщо ми йдемо в дорогу, брати в пакетиках, таких, які приймаються на один прийом, то це може бути і декілька людей, які отруїлися одночасно, щоб не перехрест інфекції не робити, не користуватися якимось одним засобом. Також треба обов'язково з собою брати спазмолітики якісні і брати ферменти. І обов'язково з собою треба брати воду, ну, на кшталт боржомі, на кшталт лужанської. Значить, після того, якщо з'явилися ознаки отруєння, першим відразу ми приймаємо сорбент, після того його запиваємо великою кількістю води. Десь хвилин через 30-40 ми можемо прийняти спазмолітик і можемо прийняти фермент. Але протягом цього часу, якщо ми бачимо, що людина захворіла, ми все рівно намагаємося її транспортувати до найближчого медичного закладу або викликати швидку медичну допомогу. Наразі це все. Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402.
Не хворійте та завжди будьте в хорошому настрої.